педагог Василь Сухомлинський вбачав у природі вічне джерело дитячого розуму, фантазії, словесної творчості. Тож, наслідуючи його вчення в умовах адаптивного карантину, уроки у Смілянській мистецькій школі-інтернаті також організували на вулиці «Просто неба». Цей рік був непростим, і щоб відкритися, щоб розпочати освітній процес, потрібно було дотриматися всіх санепідемічних вимог, і ми намагалися. У нас є декілька входів-виходів для молодшої ланки, для середньої, для старшої. Зони розмежування, розклад, ми змінили розклад дзвінків, ми змінили розклад занять, тобто діти якомога стараємося менше контактувати на перервах, на уроках. Особливістю є те, що ми поробили так звані зелені зони навчання. Якщо ви побачили, в нас окремо є зона для старшої ланки, окремо зона для молодшої ланки, живописний центр, який перемістився, арт-студія, яка була в школі, вони перемістилися на вулиці, уроки фізкультури лише на вулиці. І ви знаєте, зі слів дітей вони сказали: так класно, так цікаво, з задоволенням. Вони ще й межуються, хто ж займе позицію, чий клас перший займе це місце. Тож великих проблем в цьому немає. Навпаки, з задоволенням ми прийняли цю інновацію. Учителі запевняють, що додаткових зусиль організація так званих зелених уроків не потребує. А ось дітям цікавіше та й корисніше займатися на свіжому повітрі. Дуже прикро, що в нас зараз карантин, але прекрасно те, що ми саме дбаємо про життя, здоров'я дітей. Перебування на свіжому повітрі дітям корисно, і саме вони з цікавістю йдуть на такі уроки. Тут вони ведуть себе так, як ось в своєму природньому середовищі ніби. Їм тут зручно, весело, хоча там і листочка треба притримати. Але уроки на свіжому повітрі – це дуже-дуже добре. Для вчителя в цьому нема ніяких складнощів. Одинаково, як я готуюся до уроку в класі, чіпляю все на дошку, до кожної дитини підходжу, те саме я роблю і на вулиці. Працюємо, тільки фліпчарт винесли, немає мультимедійної дошки, це тільки одне. А так все є, музика на телефоні, потанцювали, покрутилися, все. Окрім уроків фізкультури, образотворчого мистецтва, всіх занять початкової ланки, на шкільному подвір'ї «Просто неба» в мистецькій школі проводять і уроки української мови та літератури. Уроки на природі – це щось нове для дітей. Це трошечки нестандартна форма уроку, хоча і працюємо так само з підручником, за картками, в зошиті, але це на свіжому повітрі, це не так жарко. Це трошечки по-іншому сприймається матеріал і завжди наочність, яка особливо потрібна на перших уроках, коли ми тільки навчаємось перший-другий тиждень, особливо після тривалого карантину, діти набагато краще сприймають матеріал. Самі ж учні також схвально відгукуються про уроки на вулиці. За час навчання вони вже встигли відчути їх переваги. Класно, на дворі, просторо, більш так. Навіть краще, ніж в класі сидіти. Цього року вперше, взагалі класно на природі. В класі завжди жарко в вересні, а тут на природі малюємо. На малюнках живопису взагалі натхнення йде. Прикольно. Спробувавши на практиці та зваживши усі за і проти, уроки «Просто неба» учителі цього навчального закладу планують практикувати і після скасування адаптивного карантину в країні. Ми такі уроки практикували в першому класі, бо саме відповідно до НУШ ми маємо проводити уроки на свіжому повітрі. То ми практикували і в першому класі, і ми продовжуємо практикувати і після карантину. Особливо для діток перехідний вік, там де 4-5 клас, 9-10, для них це трошечки інша форма спілкування. Коли в клас приходять нові дітки особливо, вони так краще спілкуються один з одним, налагоджують контакти. І, звичайно, так, продовжувати ці уроки обов'язково. Директорка Смілянської мистецької школи-інтернату запевняє, що усі аудиторії закладу повністю готові до навчання. Тож, щойно осінь нагадає про себе похолоданням, діти повернуться на навчання у класи. За кожним класом закріплений кабінет, класна кімната, кабінетної системи поки що немає, вчителі ходять. Дуже щільний у нас графік, тричі на день продезінфіковують парти, ручки, підлогу. Тобто стараємося дотриматися всіх вимог, щоб діти були в безпеці.